Її можна використовувати з такою підставочкою, якщо потрібно нагріти велику ємкість води чи приготувати їжу. Значить, піднімається така оця платформа, вставляється свічка. Головне – виставити свічку, щоб вона була посередині. Веснянський сільський голова Леонід Мухарський показує буржуйку, яку зробили разом з друзями-волонтерами. Говорить, що 3 тижні тому до них звернулися бійці з передової з проханням зробити такий пристрій. Особливість цієї буржуйки, каже сільський голова, у тому, що вона майже не коптить. Паливо вигорає повністю. Це відбувається завдяки повітряній тязі через спеціальні отвори у конструкції. У нас пройшло 3 тижні, було дуже багато варіантів. Були невдачні варіанти, тому що кожен отвір, розмір отвіру, воно мало велике значення. Свічки під ці буржуйки можна ставити як пчелиний воск, парафін, сонячна олія – теж добре горить. Також смалець, свічки дуже добре себе зарекомендували, тому що від них практично немає запаху і немає угарного газу. І температура горіння набагато вища, ніж просто в окопної свічки. Сільський голова каже, хочуть назвати її «веснянка». Для транспортування конструкція розбирається. Вартість матеріалів для такої буржуйки, говорить Леонід Мухарський, не більше 500 гривень. Зробити її можна у будь-якій майстерні. Окопні свічки для застосування у таких буржуйках теж виготовляють у Веснянській громаді. Це початкова форма нашої свічки майбутньої, чи основа, так можна сказати. Учениця 11 класу Емілія розповіла, що активно долучилася до виготовлення окопних свічок у жовтні 2023 року. Я роблю це для свого бажання допомогти нашим захисникам. Це, як моє, стало друге хобі, бо це мало що я можу зробити для захисників, які захищають мою країну, мій сон. Бібліотекарка Любов Мула розповідає, що разом зі школярами почали виготовляти окопні свічки близько року тому. За минулу зиму відправили українським захисникам 500 свічок. Навесні, коли виготовляли останні свічки, ми мріяли, що більше не будемо їх виготовляти, що буде перемога. Але не так сталося, як гадалося. З настанням холодів ми знову почали виготовляти свічки. Всім селом збираємо консервні банки, свічки, парафін, віск. Люди приносять огарки свічок. Бібліотекарка каже, щодня після уроків приходять не менше 4-5 школярів і готують основи для свічок. Віск чи парафін заливає сама вдома, бо техніка безпеки не дозволяє робити цього з неповнолітніми. Федір Бондар, Суспільне новини, Миколаївщина.